Молодой человек, с которым я встречаюсь, отслужил год, вернулся недавно. И вот его однополчане погибли, слава богу, что он вернулся жив. Поэтому мы здесь почтим память мертвым и скажем спасибо всем тем, кто защищал нашу родину, кто вернулся живым, здоровьем. А те, кто ушли, всем, пусть земля им будет пухом. Я сам приїхав і сюди, чесно скажу, я в шоці. Від чого? Від того, що твориться тут. Люди не розуміють, що там іде війна. Люди заспокоїлися. І я багатьом, хто задає мені питання, а що там, а як там, а чого там, я пропоную поїхати туди на екскурсію. Пропоную подивитися на розвалені будинки, подивитися на людей, голодних, холодних, як наші бійці живуть. Подивитися по телевізору, що там в бліндажах мокро, холодно і сиро – це одне. Через 5 хвилин піти на кухню випити чашку гарячої кави чи чаю. А пожити там день, два, три, місяць, неділю, почувствувати на своїй шкурі. І тоді люди будуть самі між собою спілкуватися і розказувати, де війна, а де не війна. І що ті хлопці, що стоять там, роблять для того, щоб тут тихо, мирно, спокійно ходили, скажімо так, і не думали, що там робиться. Я хочу сказать, что это будет.